Усі лісгоспи Донеччини перевели на посилений режим роботи. Розпорядження голови Донецької облдержадміністрації чітке – посилити роботу з попередження лісових пожеж. Зараз усі лісництва працюють цілодобово. У стані підвищеної готовності протипожежні спецбригади, до того ж налагоджений зв'язок із пожежними. Слов'янський лісгосп – не виключення. Та тут особлива ситуація, адже маємо велику площу хвойних лісів, які можуть спалахнути від найменшої іскри. Цього року вже горіли 10 разів. У нас було вже 10 случаев лесных пожаров, там более 2 гектаров общая площадь их. Вот. Ну, по сравнению с прошлым годом за весь пожарный период было 13, но по площади меньше, там до гектара, то есть небольшие очаги. Задля оперативного реагування на надзвичайні події у лісгоспі організували відеоспостереження. Спеціальна камера бачить аж на 30 кілометрів, може повертатися та деталізувати місцевість. Ще один спостережний пункт розташований у райгородку на одному з крейдяних териконів. Особливу увагу також приділяють профілактичній роботі та створенню мінералізованих смуг навколо лісових насаджень. Тобто, останні роки як-то йде тенденція на уменьшення кількості. С чем вы это связаны? Ну, я думаю, это все-таки, потому что более мы работу свою, там, контроль, там, проведение рейдов по выявлению нарушителей, патрулирование лесной охраной этих хвойных в основном насаждений. Ну, статьи мы публикуем, выставлены наглядная агитация, там, панно, аншлаги, бигборды у нас есть свои. На противопожарную тему. Не дивлячись на спекотну погоду, в лісах Донеччини поки що запровадили 4-й клас пожежної небезпеки. Лісники сподіваються, що до 5-го найвищого рівня цього року не дійде, адже прийдеться повністю закрити доступ людей до лісових масивів. Рятувальні служби також занепокоєні спекотною та сухою погодою. Кажуть, хоча кількість лісових пожеж останнього часу зменшується, вони завжди готові стати на заваді вогняній стихії. Тож і звертаються до людей – будьте обачними в лісах. Ну а жителей нашего и города, и района, которые выезжают для отдыха в лесные насаждения, просим соблюдать правила пожарной безопасности, не разводить костров. Если увидели, что какая-то компания ушла, оставила незатушенный костер потушить, если увидели люди, которые неосторожно обращаются с огнем там, или поджигают лес, то, естественно, немедленно сообщать нам, в милицию, и мы уже будем принимать меры к этим гражданам.